Юлія Веліїва, керівник кіношколи «Не по-дєтськи». Життєве кредо. Мрії збуваються. Дана Хоменко, учасниця 2 класу школи номер 22, вихованка кіношколи «Не по-дєтськи», героїня серіалів «Реальна містика», «Черговий лікар», грала у театральних виставах кіношколи. Ось такі у нас зірочки сьогодні завітали до нашої студії. Доброго ранку. Ми вас вітаємо. Доброго ранку. Як настрій, як справи, як погода? Вірите прогнозу, тому що щойно був в ефірі? Що буде нарешті тепло. Ви вже в це вірите? Ну, це вже чувствується. Вже відчувається весна, так? Ну що ж, розкажіть, будь ласка, я, до речі, відносно нещодавно дізнався про те, що у нас в Миколаєві є кіношкола. І з таким доволі недитячою назвою. Не по-дєтськи. Розкажіть про неї детальніше. Як взагалі давно вона існує? І чому виникла ідея створити цю школу і саме у нас в Миколаєві? Занимаемся кіно ми більше 2 років. В якому плані ми займаємося кіно? Ми не знімаємо кіно в Миколаєві, ми готуємо діток к кастингам, к зйомкам на професіональному рівні. Готуємо к зйомкам для телеканалу «Україна», 1+1, «Інтер». Тобто у вас є якісь контракти, чи ви просто дізнаєтесь, що саме ось на цих каналах відбудуться певні кастинги, і тоді дивитесь, хто з дітей може підійти на цю роль? Канал «Україна» знімає чудовий серіал «Реальна містика», де почти в кожній серії прописані дітки, тому ми не участвуємо в кастингах, де, допустим, приходить там запрос, нужна дівчинка 8 років, такий-то типаж. І ми проходимо всі кастинги, а там вже їхній кастинг відділ підбирає діток наших, хто на яку роль підходить. Зйомки відбуваються в Києві, наскільки я розумію? Звісно, тільки в Києві. Всім діткам оплачуються гонорари. Заключаються з ними. Маленькі мільйонери у нас виростають одразу. Дано, ну ми вже почули, що ти так само вже була і на сцені, і навіть, ну, і зараз ти в телевізорі, і до цього так була. Як взагалі тобі такий досвід? І чи мама тебе тут відправила в цю школу, чи ти сама захотіла ось навчитися і бути артисткою? Ну, я сходила на виставу, і я зразу ж захотіла приймати участь в цих виставах. І ось вже я зіграла 3 спектаклі, готуюся к 4-му. До якого ти готуєшся? Пітер Пен. А яку роль будеш грати? Тирова Лілія. Ух ти! Чи важко дається тобі ця роль? Ні. А якщо порівняти, от я вже зазначила трішечки раніше, що ти виступала і на сцені, правильно, у різних виставах, а так само ти вже і була, власне, ну, як не на сцені, ти була у цій закулісі, ти знаєш, як живуть актори, і ти була акторкою. Що тобі найбільше сподобалось? Тобі сподобалось бути все ж таки акторкою чи виступати на сцені, бути артисткою? Ну, мені сподобалось і те, і те. А чого? Що важче або що легше? Ну, мені все легко вдається. Мені легко вдається вчити роль, виступати на сцені. Я нічого не забуваю. Тобто в тебе гарна пам'ять. Да. Ти одразу можеш там прочитати там декілька рядочків, ну, ти одразу запам'ятаєш. Я можу прочитати 2 дні і як би вже пол цієї сцени запам'ятати. А яку роль ти хотіла б зіграти в майбутньому? Можливо, в тебе є президента, є якась, дай вгадаю. Ні? Ні, я дуже ще не знаю, але я подумаю про це. Тобто ви готуєте дітей до кінопроб, так можна сказати? Да. Чи вже конкретно до участі у певних проєктах, серіалах? До кінопроб, ну, ми співпрацюємо з серіалами «Черговий лікар», «Реальная мистика», «Агенты справедливости», «Вещдок». Сейчас новый сериал «1+1» снимает «Короли палат». «Выходите без звонка». Ну, как бы
Ну, багато проєктів є, так? А навіщо взагалі ось це от дітям? От, ну, от, на вашу думку, от просто цікаво. Тому що насправді всі різні, хтось займається там, ну, там, танцями, а ось у вас саме діти займаються акторським ось цим мистецтвом. От, навіщо, що це їм дає? От ви ж вже 2 роки займаєтеся, і ви мали змогу по... Що це дає дітям, або що це дає лично мені? Ну, я спочатку про дітей все ж таки хотіла дізнатись. Ну, наверное, как бы это мечта. И так же само у меня, для чего я этим занимаюсь, почему я этим занимаюсь. На самом деле, я там, с самого детства мечтала стать актрисой. Тобто маленькая Юля бачила себя в телевизоре, так? Да. Ну, к сожалению, меня в этом не поддержали. Это мои родители, знакомые родители. Меня там папа привел в русский театр, там, показал актрисам, вот моя дочка хочет поступать в театральный. Сказали, да какой театральный, у нее там нет таланта, у нее неправильный прикус. Ну, как бы, даже не берите себе такую идею, никакого театрального не получится. Ну, мне все равно хотелось ближе к звездам. Я поехала учиться в Москву. Поступила на менеджера международного туризма, и процентов, наверное, 60-70, это был 2006 год, первый курс института, я прогуляла на съемочной площадке, на Мосфильме, на Останкино. А что ж тоді казали викладачі, якщо ну, батьки не підтримали, а викладачі, що вони казали? Наші літарські? Ну, і Миколаївський, і ну, де ще навчалися цьому. А я ж навчалася на менеджері міжнародного туризму, воно ніякого відношення... Ну, я мав на увазі, як вони ставилися до того, що ви прогулювали так заняття? Ну, мені кажеться, ви ж якби всі в інститутах учились. Я думаю, що пусть діти цього не слышать, але прогулювати, це як, ну, пропуски, це твої проблеми, це взрослая жизнь. Ну, так, то есть хочешь прогуливай институт, хочешь, потому что тебе уже не школа, ты уже зависишь сам от себя, учиться, либо тебе не учиться. У мене от запитання до Дани. Дана, скажи, будь ласка, а чи однокласники твої знають, що ти ось така маленька зірочка, що ти актриса та акторка? А як вони до тебе ставляться? Чи вони не ображають тебе, чи навпаки вони пишаються тим, що з ними навчається ось така дівчинка? Ну, можливо, є вже прихильники. Ну, вони просто ведуть себе як завжди і просто не реагує на те, що я знімалася в всяких серіалах. А вони дивляться ці серіали? Ну, навірно, так. Да. А вони тобі про це не казали? Ну, не хотілося б тобі з ними поспілкуватися з ним, тому що завжди цікаво дізнатися, що думають твої однолітки ось про це твоє захоплення. Тому що одна справа, коли тобі щось каже твій наставник, а інша справа, коли тобі кажуть твої друзі. Ну, не знаю. Завантажила ми дитину. Забагато питань. Так. Що ж, можливо, у вас є плани щодо майбутніх проєктів? Розкажіть, будь ласка. Ближайші плани – це відкриття кіношколи. Значить, як ми займаємося ми кіношколою более 2 лет, но у нас никогда не было своего помещения. Как бы были где-то всегда на аренде, то там такой часовой аренде, мы нигде не базировались. Ну вот, настанет скоро тот день, когда будет наше помещение, мы будем базироваться. И это станет доступно абсолютно для всех николаевцев. Любой николаевец может прийти учиться в киношколу, попробовать себя на кастингах, на телепроектах, з которыми ми сотрудничаємо. А можливо, є якісь поради для батьків, щоб вони помітили ці акторські здібності у своїй дитині? Можливо, є якісь такі перші дзвіночки, які б могли підказати батькам, що ось моя дитина може піти у кіно? Смотрите, самое главное – желание. То есть, как бы нельзя, наверное, убивать мечту в своих детях. То есть, как бы, если в детстве убили, да, эту мечту, то там спустя 10 лет все равно я к ней пришла. Как бы, да, ну, как бы с мечтой очень тяжело жить. Поэтому как бы, если ребенок хочет, дайте ему возможность. А там дальше как пойдет. Поэтому как бы, самое главное желание, мечта. Я думаю, що тут найголовніше, щоб власне була мрія дитини, а не мрія батьків. І що, або якщо це мрія і дитини, і батьків, щоб вони співпали. Так. Ну, власне, в цьому, я думаю, такий невеличкий лайфхак до щастя, так?
дрібничка щастя у нас. Ми сьогодні про це спілкуємось цілий день. А, так, адже, до речі, у нас сьогодні на календарі 20 березня, а це Міжнародний день щастя. А що для вас є щастя? Дана, що для тебе щастя? Для мене є щастя, що я хожу в таку гарну кіношколу, знімаюся в серіалах. Це тобі приносить задоволення, так? Так. І все, а як же цукерку з'їсти? Хіба то не щастя? Ну... Як же отримати там, скільки зараз, 12 балів з якогось там предмету, уроку? То не щастя? Так, ну, це теж щастя для мене, ну, не найбільше. Девочка, что для тебя счастье? Для меня счастье видеть глаза этих деток, когда выходит каждая серия, либо кого-то утверждают на роль. Вот, творится, да, в организме такое счастье, такое впечатление, что каждый раз это происходит. Да, что каждый раз это происходит со мной. Вы как наставник. Я счастлива почти каждый день. У нас дети снимаются, утверждаются на роли очень часто. И это счастье. Дана, ти зазначала, що зараз найближчим часом ти будеш грати у виставі «Пітер Пен», так? А де відбудеться ця вистава і чи зможуть її побачити миколаївці? Вона відбудеться тут, в Миколаєві, у Руському театрі. І, я думаю, багато людей прийдуть на неї і побачать її. А коли буде вистава? Я ще не знаю. 20 іюня. Ага. А, тобто ви вже почали готуватися аж так заздалегідь. Да, дітки ще не знають, от перший раз говорю вам. А насправді от необхідно готуватися, ну як краще там, ну там місяці два, чи все ж таки за півроку, за рік, чи це залежить від вистави? Мінімум 6 місяців. Тобто ви так до кожної вистави готуєтесь, правильно? Все серйозно. Розкажіть про те, як ви обираєте дітей, які? Чи у вас є якийсь кастинг, відбір до кіношколи? Чи ви приймаєте будь-кого, у кого є бажання? І талант, я думаю, тут і бажання, і талант має співпадати. Опять возвращаюсь к своему детству, нужно давать каждому ребенку шанс. То есть как бы ничего не проблема. Можно за месяц научить правильно говорить. Можно за 2 недели научить любого человека плакать, да? Вы как бы тоже это все знаете, все эти техники. Главное желание работать над собой. Можно исправить прикус у стоматолога. То есть как бы все проблемы решаемы. Главное желание и стремление, ну и, конечно, как бы работа над собой. Ну що ж, дякуємо, що завітали до нас. Вам бажаємо успіхів. Дано, тобі і творчих успіхів. Бажаємо, щоб в тебе всі ролі були класні і всі тобі вдавалися. Так, щоб там через років 10 завітала до нас і розповіла, ну як склалась твоя доля, так і звісно там з різними преміями. Ну це круто буде.